Я зараз вам покажу, мабуть, самий крутелезний девайс з розряду повноцінних планшетних Android і CarPlay, Android Auto і CarPlay девайсів саме планшетного типу. З безліч можливостями, з мультимоніторингом, де ви можете обрати дві, наприклад, два додатка і працювати на одному екрані. Наприклад, дивитись TikTok і робити навігацію. Так? Це дуже-дуже крутелезно. При тому, що це не все. Це один з тих девайсів, які можуть трохи протистояти ребам. Так, він не ідеальний, не будь-який реб він підтримує, але він дуже-дуже класно з цим працює. І знаєте що? Зараз ви бачите картинку, як, наприклад, я їхав з Одеси, і працювали реби, і в мене нічого не працювало, мій Pixel 10 Pro XL відвалився, а реби, а сам по собі цей девайс працював. І це в нас девайс, отакий Autocast. Це P3, дивіться, отак. Це P3 Pro Auto iBox, дуже крутелезний девайс. І він розрахований і на Android Auto, і на CarPlay. І він має підтримку сімки з 4G, і має ще безліч можливостей Netflix, YouTube, Google сервіси. І він побудований на Qualcomm. А ще він має дуже крутелезну опцію бездротового CarPlay і Android Auto. Тож, на каналі Технозон Україна і Мамкін Автоексперт ми йдемо їх зараз, розпаковуємо, потім дивимося, що заявляє виробник, а потім повертаємось і тестуємо. Autocast. Auto AI Box P3 Pro. Добре. Що в нас тут ще є? Auto AI Box. Тут прям мультимоніторинг. Показують, що у нас є штучно-інтелектуальний асистент, штучно-інтелектуальний сервіс Customer, є Cloud SIM, бездротовий CarPlay Android Auto і Android 13. Ну, давайте його виштовхнемо. Ану, штовхай. Є. Так. Ух ти, дивіться, як він виглядає. Просто крутелезно, красиво. Тепер відразу кажу, тут є перемикач CarPlay і Android Auto. Якщо ваша автівка підтримує CarPlay і Android Auto, ви просто обираєте те, що потрібно. Є кнопка Reset. Сам по собі він має отвори для TF-карти і мікросімки. Це добре. До речі, такі заглушки, як IP69. Type-C і є HDMI out, тобто є додатковий екранчик. Це прикольно, але міні-HDMI. От міні-HDMI це погано, поясню чому. Бо знайти нормальний дріт на міні-HDMI це той ще квест. Бо вони не поклали у комплект міні-HDMI. Є в нас ось такий перехідник, зразу кажу, якщо у вашій автівці немає штатного нормального живлення, то ви можете з допомогою цього перехідника ще додати додаткове живлення від автомобільних зарядників. Вони навіть це ось тут показують. Бачите? Це написано AI. Якщо у вас є якісь проблеми з живленням, то саме таким чином можна зробити. І є ось такі дроти для підключення Type-A на Type-C і Type-C на Type-C. До речі, дуже прикольні, кутові, можна нормально розміщати. Ну що, пішли тестувати? Переходимо. Auto iBox P3 Pro CarPlay iBox. Коротше, штучний інтелект на штучний інтелект. На фірмовому сайті для Європи, до речі, тут обрана Україна в USD, 249 баксів, є промокодик, буде дешевше, в опису під цим відео є, а також є він на AliExpress. Ми закинули для вас посилання і, в принципі, будемо дивитись просто тут більш наглядно все розписано. Ну, як ви зрозуміли, можна купити з HDMI, бо тут є HDMI-вихід. До того ж, у нас, бачите, на оверв'ю є AI Voice Assistant, на жаль, він не працює українською. Є бездротовий CarPlay Wireless Android Auto бездротовий. І це дуже круто, тому що це не просто пристрій планшетного типу для автомобілю. Він поєднує в себе два пристрої. По суті, бездротовий адаптер, який для вас робить, ви можете просто перемикатись. І є AutoDrive OS 3.0 на Android 13, яка мене просто розчарувала, бо там і мультитаскінг є. Є підтримка звичайної сімки, а є в нас хмарна сім, є HDMI output, і поїхали. Усі додаточки, вони тут все класно розповідають про те, що і бездротовий Android Auto працює, і про те, що в нас є мультизадачність. Ну, вони тут, бачите, показують, що можна кастити ще на додатковий екран, підключений ще HDMI є. Є в нас, давайте вам
Ось. Начебто є трансляція, але ну таке собі автомобіль робити у мобільному пристрої це таке. Є в нас мультитаскінг, тобто є два додатки одночасно на екрані. Ну і, звісно, пішло-поїхало. Easy Setup. Просто увімкніть, просто введіть, і це все побудовано на Qualcomm Snapdragon. Вони тут заявляють, що це у нас Snapdragon 6225. Зараз подивимося, яка саме модель більш точно. 8 на 128 і в нас Android 13 на AutoDrive 3.0. І вбудований AI, Gemini і чат GPT. Дуже-дуже цікаво, бо вони повинні розуміти українську, але не знаю, в мене щось не вийшло. Давайте так, у опису під цим відео посилання, а ми подивимось ліпше наживо, як це працює у автомобілі. Основне ви побачили, а тепер поїхали з вами попрацюємо з цим девайсом. По-перше, хочу вам показати одну особливість. Наприклад, є бездротовий Android Auto, CarPlay, це все працює ідеально, як ви бачите, і ми бачимо, що тут пошук GPS-сигналу. А це мій піксель. Він під'єднаний через CarPlay, і зараз працюють реби у Запоріжжі, і є ось така ситуація. Але якщо я вийду, наприклад, а можу виходити спокійно у цю систему і відкрию мапу, давайте закриємо TikTok, бачите, як воно свапом закривається, то я, о Боже, а я знаходжусь саме у Запоріжжі, біля Вознесенівського парку, і GPS працює. Тепер далі. В мене зараз так працює, скажімо так, мапа. Ми залишаємо таким чином, переходимо у мій CarPlay і бачимо, що так воно і є. GPS, Galileo, Baidu, там різноманітні супутники, і він може там перемикатися. Оце його особливість. Але я не гарантую, що це буде працювати при всіх ребах. От щоб ви розуміли, це саме так і працює. Бачите, от якщо я нарешті, бачите, в мене зараз підтягнув і мій Google Pixel. І тут то не точно. Потрапило на вишку зв'язку, але точного позиціонування немає. Ось така ситуація. Тож, ми бачимо з вами, що він більш цікавий для GPS-у. Хоча відразу кажу, що це не завжди так працює, бо якщо врубають під час повітряної тривоги максимально, то все воно глушить, і це також. Давайте далі. Навігацію можна закрити, давайте далі підемо. Є в нас додатковий екран, є в нас фізична SIM. Знаєте, про що тут йде мова? Те, що можна купити Cloud SIM, тобто можна використовувати віртуальні сімки. Далі в нас є додаток. Це, знаєте, я відразу вирішив вам основні якісь фішки показати. Бачите, автопілот додаток, де ви можете під'єднати, керувати відокремлено від самого цього боксу. Так? Можна. В нас є погода, в нас є, як ми бачимо, керування музикою, при тому, що тут буде керування тим додатком, який ви слухали окремим. Якщо, наприклад, я увімкну, там був YouTube, так? До речі, давайте, якщо тут був YouTube, то ми вмикаємо і можемо подивитись YouTube відразу на цьому екрані. І от ми бачимо, що в нас ютубчик працює так, при тому, що він може працювати до, зараз у нас на мобільному інтернеті увімкнуло 480p, але витягує він 1080p 60 Гц. При тому, що він може під'єднуватись до Wi-Fi, наприклад, офісу, чи у вас мобільний якийсь роутер з Wi-Fi, будь ласка. При тому, що це також не все. Якщо ми говорити про якісь додаткові позиції, то тут у нас HDMI output. І ви зараз бачите вставочку, де моя дитина тримає додатково монітор, це вам візуалізація, де просто-напросто дублюється відео. І можна, наприклад, розмістити на підголовниках, там просто в руки дати, щось підвісити, і це буде працювати. А тут в нас йде таким чином, що працює останній додаток, який є до речі, можна закрити перегляд, який ми з вами прослуховували. А прослуховувати ми можемо з вами і YouTube Music. Наприклад, ми слухаємо там якийсь мій мікс, так, він програється, ми можемо закрити, щоб не на повному екрані було, вийти, і в нас на головному екрані буде вже YouTube Music. Давайте зупинимо. Чи буде, наприклад, в нас працювати тут Apple Music, підтримується, чи буде, наприклад, працювати Spotify. І це ще не все. В нас є Bluetooth смартфон. Не дивлячись, зараз бездротовий CarPlay Android Auto, ми зараз його вимкнемо.
і увімкнемо, наприклад, Bluetooth зв'язок, то в нас буде працювати через цей додаток, він саме працює зі смартфоном. От я можу подзвонити своїй матусі зараз. Да. Матусь, знімаю огляд. А ну скажи, будь ласка, ти мене зараз нормально чуєш? Нормально чую. Нормально, ніяких проблем, шипіння, там, Немає. сторонніх Ні, звуків? немає, все чисто. Ага, добре, дякую, на все добре. Давай тобі гарного дня. Давай. На все. І в нас з вами є такий момент. Також є саме Bluetooth-музика, де ви можете відтворювати музику конкретно з вашого смартфону. Наприклад, тут також грає мій мікс. Все нормально працює, і ви у такому варіанті, коли використовуєте кнопки, воно також тут працює, перемикається прямо смартфон і прямо тут. При тому, що воно перемикає і у YouTube Music, наприклад, у самому додатку, тобто є повна сумісність, бачите, а тут вже не працює, тобто воно підхватує, і гучність також працює. А тепер ще одна дуже крутелезна фішка, це те, що тут є в нас саме, але є один момент. Цей голосовий асистент працює чи у англійській, чи у російській мові. Української підтримки, на жаль, немає. Ну, є як є. Хоча там, давайте запитаємо щось. What the weather today in Zaporizhia, Ukraine? Not Ага. Ukraine. Ага. Гуд. Коротше, він щось Запоріжжя, як Періс. Ну, таке собі. У російській мові він, на жаль, працює дуже гарно. В англійській він працює гарно, але моя вимова, вона трохи німецька, тому він не завжди мене розуміє. Ну, є як є. Розділення екрана працює досить гарно. Ми можемо обрати будь-які два додатки, і буде у нас таке розділення екрану, де ви можете, наприклад, змінювати навіть співвідношення. Тобто, ну, я, до речі, Google Chrome ще не використовував. Хоча також Google Chrome повноцінно працює. Тобто ми можемо з вами, наприклад, зайти там на подробності UA, на подробиці. Ну, це Meta, це Facebook. Коротше, працює. Мені не дуже цікаво браузити саме у такому автомобільному девайсі. Далі. Netflix. Netflix повністю мобільна версія, планшетна. Відтворює все бездоганно. Я якби нічого сказати не можу. На цей екран навіть дуже гарний якийсь якість. Ми можемо отримати звук, все добре працює. При тому, що хочу відмітити одну особливість. Справа у тому, що нормально під'єднана і нормальна реалізація взаємодії з авто на моїй ось цій Revel Ultima, музиці, при відтворенні музики через цю систему досить непогано це відтворюється. До речі, тут можна віджити різноманітні ставити. Там, що у нас там навігація? Є навіть спідометр. Так, ми можемо поставити сюди спідометр. Ну так, чисто так, знаєте, заради приколу можемо різні моменти робити. На чому заснована ця система? Якщо піти у ID64, ми бачимо, що у нас система Qualcomm 8 на 128 пам'яті, це дуже круто. Процесор у нас Snapdragon 680 4G SM6225, це 4 енергоефективних ядра Creo 265 по 1,9 ГГц, і є в нас 4 потужних ядра Cortex A73 по 2,4 ГГц, 6-нанометровий процесор. Це прям прикольно. Тепер Adreno 610, ну, під наш екран він роздільну здатність підігнав, але він працює практично на всіх роздільних здатностях. І тут в нас стоїть Android 13 Tiramisu. Як ми бачимо, це досить адекватна для такого девайсу система. Знаєте, як я ще тут, скажімо так, з ним працюю? Наприклад, я ставлю CarScanner, при під'єднанні OBD2 адаптеру я можу проводити, наприклад, тут повністю діагностику прямо у моєму планшеті мого авто. Мені для цього не потрібні ніякі додаткові девайси. Є Focus Driving, коли у вас просто такий, знаєте, годинничок, це дуже класно вони продумали. І далі вже починається функціонал. Ну, окрім того, що от хочу відмітити саме бездротовий Android Auto і CarPlay, зараз він конектиться відразу, бачите, дуже швидко працює. Я хочу відмітити те, що сам по собі CarPlay і Android Auto бездротові. Вони не сумісні з цими кнопками, вони працюють через емуляцію, скажімо так. Все працює інтерактивно саме у тач-інтерфейсі, але він дуже стабільний. Я приїхав із Молдови, із відрядження, проїхав 700 кілометрів до Запоріжжя, жодного відвалу не було бездротового цього Android Auto. Працює дуже стабільно. Один з найліпших емуляторів бездротового Android Auto і CarPlay, які я бачив на ринку. Тому я, в принципі, цей девайс і використовую сам.
4G інтерфейс, враховуючи те, що я знаходжусь у Запоріжжі, так, ми можемо зробити спідтест, але ми не отримуємо у Запоріжжі зараз високих швидкостей. Ми бачимо з вами результат 32-35 Мбіт у піковому значенні було на 15 Мбіт. Так, у Запоріжжі зараз багато не отримаєш. Тепер взаємодія з авто. Ви можете спокійно виходити у ваші налаштування автомобіля, так, ви можете також повертатися. І при тому, що навіть ви можете заходити у бездротовий Android Auto, ви зайшли, ви можете виходити у базову систему, вийти, можете також виходити у систему самого автомобіля через вихід у цьому планшетному пристрої. Стосовно налаштувань, дуже гарно, що є українська мова, вона, в принципі, знаєте, налаштування є, не все перекладено, але це класно. Підтримка Wi-Fi, звісно, можна під'єднати клавіатуру і мишку через Remote Bluetooth, персоналізація. Отут вже починається класна тема. Ми можемо увімкнути з вами такий режим, що при старті воно буде вмикати останній додаток, який був до цього, чи встановлювати специфічний додаток. Також в нас є, бачите, ось є запіновані, закріплені додатки, чи можемо останні додатки. Також далі ми можемо скривати. Це один з самих приколів цього девайсу. Це те, що немає цього навігаційного кружочка, який потрібно таскати по екрану, натискати там щось, щоб назад, домівочка була. Тут все це реалізовано базово. При тому, що ми можемо їх скривати. Ми можемо їх скривати, можемо зробити по свайпу, щоб воно з'являвся оцей, там, наприклад, свайп ліворуч. У вас буде відкриватися таке віконечко, а можемо свайп знизу, щоб показувати скриту навігаційну панель. Дуже класна річ. При тому, що в нас, дивіться, стосовно GNSS Settings, в нас є у автомобілі, наприклад, GPS, і ми можемо використовувати GPS автомобіля, але GPS автомобілів глушаться. А ось тут прикол, що в ньому свій вбудований GPS з досить нормальною антеною, який, ми бачили, працює у якихось прикольних моментах. І можемо, до речі, якщо використовує ваша дружина, і вона не розуміє, що таке безпека, і передивлятися відео на ходу не можна, це просто приклад життя, то ви можете увімкнути саме оцю опцію, покажи, будь ласка, відеоплейбек, і у нас не буде відтворюватись відео, коли ви будете їхати. Це дуже класна тема. І кастомізація. Екран можна світлу тему, можна темну тему, але світла тема мені повністю не зайшла. Можна фоновий малюнок змінювати. Це також такий прикол, можна анімований ставити, але анімовані не ставте, буде гріти пристрій. Хоча ви можете використовувати, наприклад, з галереї якісь там малюночки, там якусь поставити гору. Давайте поставимо гору. І це буде красиво, я так думаю. Є така надія. Тут, звісно, є якісь базові налаштування і все. Давай подивимось, як це виглядає в нас. О, слухай, це непогано, так? Це просто непогано. Класно стало. По налаштуванням все. Що я вам ще не показав? Можна відтворювати, звісно, наприклад, якісь відеофайли з флешок, якщо у вас там MX-плеєр є, там флешка підтримка. І, в принципі, як я тут, знаєте, моя робоча пошта тут заведена. Бачите, в мене там є моя пошта, можу читати її, там різноманітні моменти. Це також дуже добре. Навіть Google фото моє є. Будь ласка, мої відеофайли. Я тут оновлював свою автівку, записував там свої, бачите, там оновлення. Я можу навіть зайти у Google фото прямо з цієї штукенції і отримати доступ до них і якось з ними оперувати. Дуже класна річ. А що це таке? Якийсь китайський додаток. Що це таке у нас? Це я... Ні, вибачте, це нам не підходить. Є, звісно, TikTok, але таке, ви сюди можете встановити все, що вам заманеться. Іграшки навіть можете встановити. Бачите, TikTok буде у такому режимі. Бачите, він буде трохи розтягнутий, але є один лайфхак. Як дивитись TikTok, просто перейдіть у такий режим, поставте додатково якийсь додаток, наприклад, Google Chrome і TikTok. І в нас TikTok, якщо ми його ось так здвинемо, він буде працювати у повному режимі. Бачите? При тому, що він буде у вас повна взаємодія з тач-інтерфейсом у кожному з додатків окремо. Це дуже-дуже круто. Що можу сказати? Із таких девайсів саме цей Otto P3 я вирішив, P3 Pro, вирішив залишити собі. Я раніше там купував їх, робив огляди, продавав. Непогано. Будуть інші девайси на оглядах, я буду казати, але на постійно я зараз залишив собі саме оцей Ottocast. Посилання в опису під цим відео, якщо вам цікаво.
Коштує він не дешево, але він того вартий. Він того вартий. Це один з самих крутих девайсів, які є зараз на ринку. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Мамкін Автоексперт. На все добре.